Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами салатом з кабачків, який можна зробити з кабачків, які перероблені. Робила я двома способами, тобто один звичайно варила і робила в автоклаві. Це був експеримент. Так що підписуйтесь на мій канал і буде далі. Рецепт підходить для тих, у кого такі перерощі, великі кабачки, вони вже полежали декілька днів і втратили свій вигляд. Їх треба почистити для того, щоб зняти цю непотрібну кожуру, і потім будемо їх нарізати кубиками. З вами Назаренко Наталя і це мій канал. Додаємо сюди нашинковану на крупну терку моркву. До моркви додаємо потім петрушку порізану, пучечок, сіль, цукор. Також додаємо оцет і олію. І це все будемо перемішувати і залишати на декілька хвилин. Я його залишаю на 10 хвилин, дивіться, як скільки багато юшки, і буду ставити варити. То, що буду додавати до автоклава, я додаю часник, а все інше буду варити. Кришки запарюємо на 30 секунд і закриваємо банки. Режим автоклування ставлю 95 градусів 20 хвилин. Інше ставимо варити 20-30 хвилин, дивимося по готовності кабачків. В кінці додаємо за 5 хвилин 200 грам часнику і ще проварюємо 5 хвилин і закатуємо стерилізовані банки. Так само кришки пропарюємо і закручуємо їх. Ну що, друзі, будемо дегустувати. Зовнішній вигляд вони нічим не відрізняються, лише тільки, може, вкусовими якостями. Перший салат – це в сині місочки у нас буде з звичайним способом, жовті буде з автоклава. Скажу свій досвіду сразу, що в автоклаві виходять дуже м'які кабачки. Вони якби начебто ціленькі, не дуже м'які. Відрізняється від звичайного салату тим, що в звичайному салаті він такий більш як хрумтить. Я вважаю, що треба ще змінити час. Тобто пробуйте, експериментуйте. Я вам даю тільки те, що в мене вийшло. Ще поділюсь з вами результатом, як я перший раз експериментувала. Хочу перевести взагалі всю закатку в автоклаві, тому експериментую. Якщо це відео для вас корисне було, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Перший салат я не чекала, я одразу його склала, тому так вийшло мало. І поставила дуже велику температуру, і воно в мене згоріло. Так що пробуйте під свій автоклав пару баночок, експериментуйте, і все вийде у вас.